У Івано-Франківську затримали породілю, що вбила власне немовля. Жінку шукали 2 місяці. Правоохоронці опитали понад 1000 осіб, об'їздили усі жіночі консультації. Шукали жінку, що не з'явилася у лікарні, коли настав час народжувати. Урешті схопили горе-неньку аж у Чернівцях. Вона розповіла, що завагітніла від коханця своєї подруги та й підбила позбутися дитини. Сама прийняла пологи, а потім винесла тіло подалі на смітник. Коли Яленки родили настоячи. Тому вона взяла ту дитину від мене, і, пішла ще, коцик якийсь взяла, такий, не знаю, що то за коцик, принесла ножниці, почала поповину різати. Забрала в мене ту дитину, того хлопчика забрала в мене і хотіла кинути в смітник. Але я їй не давала кидати в смітник, вона мене почала по голові бити кулаками. Потім поставила дитину коло смітника. Вже з січня, починаючи з січня місяця, до нас в поле зору попала жінка 82-го року народження, вже судима, дітей ми в неї вилучали вже у серпні минулого року, яка зловживала алкогольними напоями. 3 дітей в неї були вилучені з сім'ї. Відносно неї було порушено відкрите кримінальне провадження за статтею 164 Кримінального кодексу України. Це вона отримала кошти на утримання дітей, однак використовувала їх на придбання, на власні потреби, на придбання алкогольних напоїв.